Формадол – таблетки від головного болю. Перше та єдине в Україні – мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак. В'язання – це про якесь розслаблення. Я максимально відключаюся від того, що було за весь день. І хорошого, і поганого. Це дуже заспокоює нервову систему, дійсно. Роксолана – режисерка монтажу. Дівчина створює відеоролики та сюжети для сніданку з 1+1. Та щойно Роксі приходить додому і зробить усі побутові справи, сідає за в'язання. І коли я вже бачу, що я вже починаю там деякі моменти пропускати, щось розпускати, до якихось моментів повертатися, що я вже настільки відключилася, що я навіть не контролюю процес свого в'язання, я розумію, що все, досить на сьогодні, я пов'язала, я розслабилася, і потім мені набагато легше заснути. До рук спиці Роксолана взяла ще в дитинстві. Бабуся Юля – вчителька трудового навчання. А ще в'язали і мама, і хрещена. Це вже на роду написано, що потрібно вміти це робити. Пам'ятаю, як я гачком навчилася в'язати. Бабуся дала мені клубочок ниток такий помаранчевий і показала, як робити такий ланцюжок із петель. Бабуся подивилася, зрозуміла, ага, ясно, значить треба рухатися далі. Сьогодні дівчина сама в'яже для рідних, друзів і колег. А ще створює одяг для себе. Серед зв'язаних светрів і емоційно-чуттєві. 24 лютого Роксолана з чоловіком виїхали у більш безпечне місце. І цей повітряний, фіолетовий, ще тоді недороблений светр на полиці київської квартири став символом віри. Один із тих моментів, який мене тримав, що мене тут чекає справа, яку я не закінчила. Цей светр, я хочу його одягти, я його одягну, все буде добре. Цей будинок вціліє, його Київ не буде окупованим, я сюди обов'язково повернуся, бо в мене тут є незакінчена справа. А цей бордовий красунчик створився далеко від дому. В евакуації у Тернопільській області. У тривожну валізу не влізли ні нитки, ні спиці. Тож за місяць безкінечного скролингу новин Роксолана для заспокоєння терміново стала шукати саме ці речі. Він такий яскравий, напевно, я захотіла такого кольору, щоб додати хоч якихось фарб в життя. Тримати нервову систему за допомогою пряжі іголки – не особисте сприйняття дівчини. Науковці довели, в'язання має багато спільного з медитацією та допомагає зберегти психічне здоров'я. Саме в'язання радять як профілактику хвороби Паркінсона чи Альцгеймера. Ритмічні повторювані дії заспокоюють і приносять задоволення. Після безкінечних тривог і складних новин я також захотіла спробувати заспокоїтися за допомогою ручної роботи. Я взагалі це перший раз в житті тримаю клубок. З чого починати, щоб щось вийшло? У нас є клубок, ми бачимо, що тут нитка, ми бачимо її кінчик, але для того, щоб у нас клубочок не котився по підлозі, ми можемо дістати інший кінчик із середини моточка. Потім повинні перекинути ось так нитку. Так, а для чого ми це зараз робимо? Для того, щоб починати набрати петлі. У мене щось пішло не так. Спочатку, давай, розпусти. Чесно кажучи, за цей мікро-майстер-клас я отримала більше стресу, аніж заспокоєння. Але ми домовилися повчитися за кадром. А от подивіться, що вже у Роксі виходить. Середнього цінника для в'язання не існує. Ціна залежить від типу нитки, голки та інших дрібних нюансів. Є набори спиць, які коштують від 3000. У Роксолани тут усього, мабуть, на цілий статок. З часом оця коробочка із твоїми гачками, спицями, голками, нитками, вона все росте, і під це потрібно також місце в хаті. Обрати атрибути на будь-який бюджет можна і в інтернеті, і в магазині. Вибір величезний. Так, слухай, ну взагалі в цьому магазині очі розбігаються. Це точно. Цього, як ти в цьому розбираєшся? Ну, спочатку потрібно обрати, я в'яжу на зиму, наприклад, чи на літо. Ось, наприклад, якщо зараз нам потрібно щось зв'язати на літо, то це потрібно вибирати більш таку легку пряжу якусь, от, наприклад, бавовна. Та для перших виробів можна використати навіть стару нитку. Наприклад, розпустити давній светр. Закип'ятити воду, протягнути нитки над парою, і під дією температури пряжа вирівняється. Особливо зручно,
коли в'яжуть вироби для малечі. Підросла, розпустили рукав, дов'язали кілька сантиметрів і готово. Сьогодні в'яжуть речі і для чотирилапих, і для іграшок, і на декор. А по світу за спиці активно беруться чоловіки. В Україні ж зараз тренд один. Багато хто в'яже для військових. Шкарпетки чи спеціальні килимки дуже доречні на передовій. У п'ятницю. Львів, ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напиваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються. Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині. Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні? Що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс. 400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо. Але моє найбільше враження – простір незламних – Unbroken. Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними. Мосейчук плюс незламний Львів. Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде? До нашої перемоги. Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.